Ну ось і все. Дописана сторінка про кожен день, прожитий на землі. Останній крок і пройдена стежинка. Діла йдуть вслід, великі та малі. Пройшло життя, неначе мить єдина, мов подих вітру на короткий час. Так у житті з'являється людина, а потім тихо залишає нас. І ось наш брат, зложивши свої руки, закінчив шлях із піснею в устах. Пішов туди, де вже немає муки, у вічне царство в світлих небесах. Там торжество, там радість нескінченна, там зустріч з тим, за ким до цілі йшов. Ми знаємо, душа його спасенна, про це свідкує Господа любов. Ну ось і все. Закінчена дорога. Тут на землі немає вороття. Брат, чоловік, татусь пішов до Бога в блаженне, вічне, радісне життя. Амінь.